Трошки на нас приїсти. У Бердичеві в святу пасхальну ніч у храмі і на подвір'ї Свято-Миколаївського собору людно. Православні християни поспішають освятити пасхальні кошики на одному з найважливіших християнських свят року – Великодні Господньому. У церкві лунає молитва і всі чекають на щасливу звістку про воскресіння Христа. В останній тиждень перед Пасхою і на саму святкову службу, говорять священники, для вірян важливо знайти час прийти до храму. У Страсний тиждень згадують усі кроки Спасителя заради спасіння людей. Коли ми стоїмо в храмі, на цій службі вдумуємося в той історичний момент, коли Христа розпинали, і як над ним знущалися, і ми співчуваємо тому, думаємо про те, як би самому перетворитися в якусь кращу сторону, стати добрішим, вміти простити. Світле Христове Воскресіння християни зустрічають урочисто і з радістю. Адже, кажуть у храмі, Христос подарував це Воскресіння нам. Він воскрес, як Бог істинний. Довгі черги з пасхальними кошиками традиційні у пасхальну ніч. Люди обов'язково кладуть у них хліб, паску, сир, масло, яйця, м'ясні продукти, тобто те, чим багата сім'я. Буває так, що люди ставлять і іконки, які хочуть посвятити, ставлять ножі, там ставлять сіль, вино для освячення. Там це не повинно бути нашою традицією, ніяка сіль не освячується. Це як освячується любий продукт, а тим більше якісь ножі, чи що воно просто протиречить нашій культурі. А ікону, якщо ми хочемо святити, то ікона повинна занестися в алтар. Пасха, як продукт, розповідають священники, з'явилась задовго до народження Христа, коли іудеї були виведені з єгипетського рабства. Коли їм сповіщено було, що вони повинні йти до своєї обітованої землі, вони кидали все, що мало в них, хоча вони були рабами в єгиптян. І вони несли той хліб на голову своїх, де пекуче сонце було, і він висихав, вони їли цей хліб. Називали це на сьогоднішній, як називають, Песах, але це по-нашому називається Пасха Христова, свобода, воля. І оцю волю, і Христос разом з учнями по традиції іудейській святкував цю Пасху. Через віки ця традиція перейшла до нас, хоча в багатьох народів не прийнято освячувати Пасху як обрядовий хліб у храмі. У храмі нагадують, освячені на Великдень смаколики не благословляються для споживання до ранку неділі. Протягом 3 пасхальних днів люди мають утриматись від великих господарських робіт, які можуть почекати на майбутнє, і відвідати рідних і близьких, щоб святкувати разом одне з найвеличніших свят.